Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти області та саме місто. 7 квітня опівдні в Шевченківському районі міста Харків внаслідок обстрілу у МПБ Д-30 пошкоджені 19 будинків та 13 автомобілів. Постраждали 5 людей – 45-річний чоловік та 4 жінки, 72, 46, 37 та 36 років. У них гостра реакція на стрес, а у 45-річного чоловіка – осколкові поранення. Водночас вибух від С-300 був в індустріальному районі. Пошкоджені 2 багатоквартирні будинки, виробниче підприємство, 10 автомобілів, без постраждалих. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 15 населених пунктів Харківщини. Сеньківка, Степованово-Селівка, Котлярівка та інші. Авіаударів зазнали населені пункти Золочів, Малі Проходи, Вовчанськ, Берестове, Харків. 8 квітня о 2 ночі в селі Рясне Богодухівського району. В результаті ударів пошкоджено 4 приватних будинки, 4 багатоквартирних будинки барачного типу, а також електромережі. Постраждалих немає. О 1-й ночі у селі Липці Харківського району внаслідок ворожого обстрілу було пошкоджено житловий будинок, без постраждалих. О 22-й стався обстріл села Козача Лопань Харківського району. Пошкоджено житловий будинок та 2 споруди, без постраждалих. З 21:45 по опів на 23-ю відбулась серія обстрілів села Липці Харківського району в районі Липець. Електроенергія та мобільний зв'язок відсутні. Інформація про постраждалих та руйнування не надходила. О 19:48 в селі Кругляківка Куп'янського району внаслідок обстрілу КАБом горів житловий будинок. Інформація про постраждалих не надходила. О 19:05 в селі Козача Лопань Харківського району внаслідок обстрілу КАБом один будинок зруйнований, 3 будинки пошкоджені та частково зруйнований заклад освіти. Інформація про постраждалих не надходила. О 14:15 у місті Куп'янськ артобстріл по відкритій території. Пошкоджено 10 приватних будинків, без постраждалих. О 12:42 у місті Дергачі Харківського району влучання по відкритій території, без постраждалих. О 12:25 в селі Колісниківка Куп'янського району відбувся ворожий обстріл із реактивної системи залпового вогню, внаслідок якого було пошкоджено приватний будинок, без постраждалих. 7 квітня об 11:55 відбувся ворожий обстріл КАБом селища міського типу Золочів Богодухівського району. Влучання по відкритій території. Постраждалих не було. Рятувальники звітують. Протягом доби здійснено 62 оперативних виїздів. 6 пожеж, спричинених ворожими обстрілами, трапились у Куп'янському, Харківському районах області та Шевченківському районі міста Харкова. Вдень росіяни завдали ударів по житловому сектору середмістя Харкова. В результаті обстрілу сталося декілька осередків займання. Горіли гаражі та автомобілі на загальній площі близько 40 квадратних метрів. Також пошкоджень зазнали житлові та інші будівлі – гаражі, автівки. Постраждало 5 людей. О 14:19 усі осередки займання були ліквідовані. У селі Козача Лопань внаслідок обстрілу горів приватний житловий будинок на площі 80 квадратних метрів. В селі Кругляківка Курилівської громади снаряд влучив у житловий будинок, який зайнявся на площі 120 квадратних метрів. Інформація про постраждалих не надходила. У місті Дергачі внаслідок обстрілу горіла трава на площі 1000 квадратних метрів. Від ДСНС було залучено 1 одиниця техніки та 5 чоловік особового складу. Всі пожежі, спричинені російськими терористами, оперативно ліквідовані силами ДСНС. Вогнеборці ліквідували 33 пожежі в екосистемах на загальній площі близько 18 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 44 одиниці вибухонебезпечних предметів. За даними Генштабу ЗСУ, за минулу добу на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Марія Солов'єва, Дмитро Нгоєн та Ігор Мікенін, Харків, новини.